Все повністю зроблено. Знімаючи підлогу, перероблюючи сантехніку, перероблюючи опалення, перероблюючи вікна повністю, всі стіни, все, витяжка, подстеля, все було зроблено із самого нуля. Насправді комплексний проєкт реконструкції спортивного залу, який включає в себе повністю заміну комунікацій, заміну вікон, система вентиляції тут зроблена сучасна з рекуперацією, ну, відповідно, спортивне покриття і сучасні спортивні тренажери. Дійсно, це от такими спортивні зали повинні бути в кожній кременчуцькій школі.